Були оголошення в деяких маршрутках про те, що пільги припиняють, припиняються. Скажу чесно і відверто, що Чернівці, один з небагатьох обласних центрів, які зарезервували кошти на забезпечення пільгового проїзду в розмірах державної субвенції. Зараз асоціація міст, міста звернулися до уряду, можливо, щоб в проєкті бюджету передбачили, але надії, кошти на ці цілі, але надії на це мало. Я думаю, що це. Буде передано все ж таки органам місцевого самоврядування право встановлювати і забезпечувати ці пільги. Кошти у нас є. Єдине, що от, спілкувався з колегами зі Львова, з Тернополя, з інших міст, поки не зовсім розуміємо механізм, яким чином чи це буде відшкодування перевізникам, чи краще. Я думаю, що ми підемо тим шляхом, яким, яким ми обговорювали. Зараз просто робимо відповідні прорахунки. Це буде перерахування адресної допомоги на проїзд незахищеним верствам населення Чернівців. Орієнтовно, це у нас близько 17 тисяч пільговиків, які знаходяться. Скрутних в скрутних ситуаціях були достатньо часто такі у нас конфліктні ситуації. Виникають в місті, що водій тої чи іншої маршрутки не відмовляється проводити безкоштовно учасника бойових дій. Це питання знято. І в середу ми підпишемо меморандум між перевізниками, учасниками АТО і Чернівецької міської ради щодо забезпечення їх безкоштовним перевезенням, розуміючи, скажімо так, сьогоднішню особливість цієї категорії пільговиків.